that you never heard before. Мене є те, що не зовсім потрібно тобі, бейбі. В тебе є те, що не зовсім ні по зубах. Я кожен день, я щодня обіцяю собі, навчусь, грію я тебе в своїх руках, грати не вмію. Є-є. В тебе є шість струн, сім нот, безліч акордів. Здавалося б, обійняв там, взяв тут, але не виходить. Збиваю я руки в кров, тримаю, мов спрут, затримую подих. Мабуть, не здара, мовчить моя гітара. Це кляті гроші, вони заважають тобі. Спалю зимові ночі, коли я тебе не чіпав. Пробач, якщо ти хочеш, я всім розкажу, як тебе я люблю. Поприбираю цей